Києві знову горять автомобілі. Минулої ночі від рук паліїв постраждали три іномарки, припарковані під житловим будинком. Дві вигоріли вщент, а третю водій встиг відігнати. Стоянка без охорони, тож паліїв знову ніхто не бачив, але кримінальну справу порушили. Від початку року в столиці спалили 310 авто. Факт того, що горять автомобілі в Києві протягом року більше в порівнянні з минулим, це таке є.